Вирощувати розсаду овочевих та квітучих культур самим чи купувати вже безпосередньо перед висадкою у відкритий ґрунт? Одні садівники від цього процесу в захваті, інші ставляться до нього як до обов'язкового етапу вирощування рослин. Треті терпіти не можуть і всіляко уникають, але переважна більшість переконана. Недоліків у покупної розсади багато, а перевага тільки одна й та сумнівна. Не треба витрачати час та сили. Сьогодні хочу запропонувати вам спосіб ледачого вирощування розсади. Можливо, вам сподобається і захопить настільки, що дорогоцінний власний досвід вирощування розсади перетворить вас із залежного споживача у творця власного врожаю. Для цього нам знадобляться контейнер для вирощування розсади, ґрунт і, звичайно, насіння. Сьогодні я буду висівати огірки, томати та перець. Цього разу я заготувала оброблене насіння. Його не треба замочувати. Більш того, забороняється. Акцентую на цьому увагу. Воно відрізняється від звичайного насіння кольором, яскравим. Його спеціально дражували, інкрастували задля того, щоб після набухання адаптація до нових умов зростання пройшла найменш болісно. Так, тепер щодо ґрунту. Максимально полегшують і оптимізують надзвичайно важливі і відповідальні процеси під час вирощування розсади торф'яні пігулки. Зовні вироби нагадують пухку шайбу діаметром від 2,5 до 7 см і висотою близько 8 мм. Вони мають характерний для верхового торху коричневий колір і рихлу структуру. Усередині, бачите, ось є таке заглиблення для насіння, а по боках пігулка затягнута у найтоншу натуральну сітку. Отже, укладаємо пігулки у контейнер чи піддон частинкою, там, де є заглиблення для насіння, вгору. Так. Тепер заливаємо теплою, бажано відстояною водою, так, щоб таблетки повністю вона покривала. Буквально на очах, за лічені хвилини, вони набухають і збільшуються у висоту разів у 5. Ось подивіться, які симпатичні батончики. У заглиблення поміщаємо насінину. Пам'ятаємо, що насіння у нас оброблене. І як добре тренований спортсмен, готовий прокинутися у необхідний момент. Цей момент настав. Насіння сухе, ґрунт вологий, ідеальне середовище для проростання. Зверху прикриваємо субстратом. Ось так, це дуже зручно робити. Ну от, впоралися. Тепер накриваємо наш контейнер якимось прозорим матеріалом. Це може бути скло, поліетилен. До нашого міні-парничка є ось така спеціальна кришка. Ставимо піддон із майбутньою розсадою у тепле місце на підвіконі і чекаємо сходів.